дуже цікаве питання, враховуючи те, що Васильківщина і майбутній такий великий судовий процес над БРСами чекаємо всі відома нафтова компанія, яка діяльність якої призвела до великої екологічної катастрофи. Справа в тім, що правосуддя на Васильківщині дуже цікаве, я б сказав. Як і на всій території України. Давайте по суті, будь ласка. Приклад, будь ласка. У нас є бувший такий секретар сільради Шепеленко. Він колись зробив за мільйон світлофор. І зараз рада ще півсуми, так, майже такої ж повинна платити за цей світлофор, скільки він коштував, насправді не зрозуміло. Але ж його повинні були судити в Василькові. Але ж судять в Кагарлику, тому що рада суддів з трьох чоловік повинна це робити за поданням адвокатів. Це 120 кілометрів від СМТ Гливаха, де відбувається. Так може це правильно, тому що та людина мала відношення до тих васильківських суддів. Вони пили горілку разом. Може правильно, що його Кагарлику судять? Я не виключаю, що не тільки з васильківськими суддями пили горілку, але ж... Та ну яка різниця? Ну яка? Може це правильно? Громада думає, що це неправильно, тому що... Треба, щоб судили ті, з ким пив горілку. Приїжджають один раз на суд, другий раз на суд, третій відкладається, 120 кілометрів, автобус туди-сюди, весело. Це хто приїжджає? Представники громади, представники села. Щоб засвідчити його злочин. І з Гливахи в Кагарлик, я правильно розумію? І теж засвідчити, які беруть участь в процесі. Це такий маленький штришок до нашої злочинності. Я, до речі, як медійник... Ну я вам скажу, що Моїсей водив 40 років своїх людей у пустелі для того, щоб дійти правди. Якщо та громада Васильківська сильна і має можливість доїхати, нехай поїздить 10 разів, але доб'ється правди. Ірина Чернощокова, голова Народної ради Васильківщини, не вилазить з судів, допомагає малоімущим, щоб вони добилися прав на землю свою. От бачите, ви сказали багато, але по суті фактично нічого. Ну, тому що ви описали, анекдот. Ви описали, от анекдот, давайте, цікаво. З Узгорівському суді наблюдав, там був світлів процес по землі. В залі суду стоїть денежне дерево, як натяк, зрозуміло. Дякую. Ну, я не готовий коментувати анекдоти, чесно.